12 грудня на Волині оголосили днем жалоби. Цього дня поховають двох героїв, які захищали Україну на Сході у складі 14-ї окремої механізованої бригади. Вихідці із сіл Щурин і Квітневе Рожичинського району загинули два дні тому, підірвавшись на невідомому вибуховому пристрої. Відспівування загиблих заплановано у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Військовослужбовців Сергія Сироту та Андрія Войтовича поховають у рідних селах.